Отже, друзі, на жаль, зв'язок зовсім-зовсім не гарний. Чомусь на одному девайсі, на другому девайсі він нормальний. Я себе зараз тегну. І, будь ласка, прошу приєднуватися до Етер на моєму запасному аккаунті, який в мене на телефоні. І телефон чомусь зв'язок краще, ніж планшет, де мій головний аккаунт. І тут я продовжу тему, організаційних заходів по тому, щоб здійснювати рішення Конгресу. Також я готовий відповісти на запитання, в кого які запитання з'являються. Всіх вітаю, прошу приєднуватися і вибачаюсь за поки що такі проблеми з зв'язком. Нещодавно потрапили, скажімо так, в це місце, і Wi-Fi ще нема. Зв'язок вимушені використовувати мобільний, і чомусь всі телефони прекрасно працюють, а от планшет чогось не хоче нормально сприймати. Якби трошки повільніший інтернет на планшеті, і тому переривається. Щодо того, що я почав, скажімо так, в першій частині свого звернення до публіки, Конгрес прийняв рішення наступати по двом фронтам на цю кліку корупційну, яка ніяк і ніколи не заспокоїться. Їм завжди мало грошей, їм завжди мало пограбовано. Вони будуть продовжувати намагатися утримати владу. І це справжня кліка, це справжня команда. Це команда людей, які люто ненавидять одне одного, коли доходить до боротьби за владу. Але тільки народ намагається їм нагадати, хто вони такі і яка їх роль, що вони є найманими менеджерами народу, тоді вони всі як один, як брати і сестри, стають в один ряд і захищають свої інтереси від народу України. Не з народом України, не задля народу України, як ті присяги, які згідно Конституції вони приймають на своїх президентських та депутатських посадах. Ні, вони захищають свій приватний інтерес. І оце величезна проблема, і Конгрес поставив собі за завдання це побороти. Побороти це насамперед системною працею, правильною організацією дій і, звісно, позбавлення цих людей, цих кримінальних угруповань, по-іншому це не назвати, монополії на насильство. Тому що, маючи монополію на насильство, державну монополію на насильство, вони вдають з себе, що вони є державними органами справжньої правової держави. Ну, нехай там будуть якісь економічні поки що якби проблеми. Ну, які економічні проблеми? Вийдіть на шляхи і подивіться на ці обласні шляхи, як доїхати з обласного центру до обласного центру, і там, ну, нема що обговорювати. Там все зрозуміло, що це ніякі не тимчасові економічні проблеми, а це вже метастази по всьому організму нещасної України, які ці люди, ці нелюди, правильніше було б сказати, своєю жадобою, брехнею цю країну, це суспільство довели. І ці люди повинні виживати, і ті, хто думає, що мене це минулось, бо в мене є знайомі, бо я розкрутився, в мене є бізнес, люди добрі. Це все тимчасово, бо у вас абсолютно не розбудовані умови. У вас не розбудовані умови для того, щоб мати суспільний добробут, не лише приватний добробут. А приватний добробут, коли нема суспільного добробуту, дуже швидко у вас прийдуть, відіжмуть, заберуть, або курс скакне, або якась нова реформа, або якийсь новий закон. І все, що ви працювали багато років, все це буде все одно не у вас. І таких людей сотні тисяч по всій Україні. І поспілкуйтеся з тими, хто втратив свій бізнес, або втратив свої статки, або хоч щось, що люди мали. І все це почалося, якщо пам'ятаєте, ще коли розвалився Радянський Союз, і все, що люди заощаджували руками, все перетворилося в ніщо. Тому Конгрес прийняв рішення наступати по двом фронтам, і ці фронти – народна ініціатива знизу у вигляді
української національної армії у вигляді закордонних частин української повстанської армії, які виключно за кордоном ведуть свою діяльність, у вигляді кримінально-конституційної комісії, яка повинна стати альтернативою злочинній Генеральній прокуратурі України, у вигляді Українського народного трибуналу, справжнього, не фейкового, не такого, який буде там щось розслідувати, і звертатися до тих же самих злочинців з просьбою, з проханням покарати, щоб злочинці самі себе покарали. Цим нонсенсом ніхто займатися не буде з нормальних людей. Цим черговим замилюванням або фейком ніхто займатися не буде. Український народний трибунал буде розглядати справи підозрюваних у злочині і або виправдовувати їх, або виносити вирок, де буде вказано покарання. І задача таємної екзекюти, виконуючи розпорядження та вироки Українського народного трибуналу, ці акції робити. Повторюю, таємна екзекюта є підрозділом закордонних частин Української повстанської армії, парамілітарної організації на території України. Цих людей немає. Це для тих, хто зараз дивиться, слухає і все записує для того, щоб почати якусь кримінальну справу чи ще щось. Поки що, може, у вас є якісь переваги, наприклад, державного бюджету і уніформи, і розгрузочок, і бронежилетів, але це все тимчасово. Наступить момент, коли нас або нашої ефективної роботи буде більше, ніж вашої ефективної роботи, і тоді ми подивимося, хто чим займався, хто був колаборантом злочинних угруповань, які у владі в Україні багато років, а хто саме хоча б саботував злочинні накази і думав про майбутнє як своє, так і народу України і нації в цілому. Другий напрямок боротьби ми обрали спробувати використовувати конституційне право самовисування кандидата в президенти України. І Конгрес повинен був у ході своєї роботи знайти такого кандидата, і Конгрес такого кандидата знайшов. Це вирішив Конгрес. Це ніхто, ніяка там приватна особа, ні з ким не поїхала в Відень і не провела якісь перемовини, у результаті котрих, як ми знаємо, Віталій Кличко, йому було обіцяно місто мера Києва, да, теж така непогана посада, в обмін за те, що він голоса своєї партії віддасть, наприклад, за кандидата в президенти Петра Олексійовича Порошенка. Таких закулісних справами люди чесні, люди сучасні не займаються, люди порядні, бо це є безчесно, якщо хтось цього не знає, то провожу такий лікбез. І абсолютно прозоро на очах усіх, хто був приймав участь у Конгресі, і приймали участь в Конгресі люди різні, з різними поглядами, це відбулося з 12 претендентів, які практично всі з них були самовисуванцями, але деяких з них висунули представники громад, які приїхали на цей конгрес. З 12 претендентів було обрано єдиного кандидата від конгресу. І їм став Іван Бубенчик. І, чесно кажучи, мабуть, кращої кандидатури бути і не могло, хоча там було багато гідних людей серед цих претендентів. Абсолютно були прозорі праймеріс, абсолютно однаково усіх шанси відповісти на питання, розказати про себе, відповісти на дуже незручні питання, відповісти на дуже складні питання. І там просто тим, що ти десь був, десь приймав участь там, в Майдані або в якийсь там захист України, було недостатньо. Там було багато майданівців, учасників Революції Гідності. Там було багато ветеранів бойових дій, і серед них все одно, скажімо так, люди вибрали Івана Бубенчика. Навколо Івана Бубенчика ми повинні згуртуватися. Зараз ви побачили, що йде тренд просто у людей, які є політичними банкрутами, пішов тренд, що вони просто займаються плагіатом. Ми вже чуємо і про якийсь народний трибунал, ми чуємо вже і про якийсь народний кандидат у президенти вже пішли там буквально з кожного кварталу, да? З кожного району Києва. І
буде багато-багато чого, яких технологій ще використовуватися для того, щоб це розпорошити, розмити. Бо саме цими технологіями вони тримали українську націю в такої, в цьому якби кріпацтві всі ці роки, саме тим, що метою і цілею цих технологів, які є колаборантами цього режиму, є найбільш активна частина населення. Найбільш активну частину населення можна щось пообіцяти, щось там натякнути, щось там сказати. І люди вже кидаються, не розуміючи важливості об'єднання. І я сказав колись, ви пам'ятаєте, нещодавно, що нема з ким об'єднуватися, спочатку людей треба вивести на рівень розуміння, тоді можна вже людину, яка розмовляє з тобою хоча б однаковою мовою, тоді з цією людиною можна об'єднуватися. І саме цим процесом треба займатися. За цей місяць, скажімо так, відпочинку після конгресу, було створено багато груп у соціальних мережах. Вже в цій роботі було видно, хто є людиною здатною на системну роботу, хто є людиною здатною своє власне его, свої комплекси якісь, меншовартності, відсунути зовсім на останній, скажімо так, план, да? А на перший план поставити нашу головну мету. Одразу видно людей, які здатні правильно розставити пріоритети, які здатні працювати системно, які не очікують вказівок, а саме щось пропонують. Самі пропонують шляхи, як виконати те, що вони пропонують. Такі люди, звісно, повинні бути лідерами будь-якого процесу. В них є талант бути менеджерами, і ці люди повинні бути менеджерами. Повторюю, мобілізація української національної армії розпочинається зараз, і я прошу тих, хто хоче пропонувати себе на посаду командирів легіонів, писати мені в приват на публічну сторінку Рустам Ташбаєв. Ця сторінка не є публічною, це приватна сторінка. Або на сторінку Конгресу ви можете писати, там в кожній з цих сторінок є опція відправити меседж. Ви можете написати приватний меседж, як ви пишете одне одному, але на публічну сторінку Рустама Ташбаєва або на сторінку під назвою «Перший національний український конгрес». Будь ласка, пишіть туди свої пропозиції, пропонуйте себе, пропонуйте людей, яких ви поважаєте, яких ви впевнені за них. Але запам'ятайте, коли ви когось пропонуєте, ви на себе берете відповідальність. Тому не треба пропонувати когось, хто сьогодні вам дуже подобається, а завтра ви вже в цій людині розочаруєтесь, знаєте, так, по-дитячому. Цього треба дуже-дуже добре це обмірковувати і судити не за власними симпатіями, а судити за тими завданнями та ситуаціями, в яких ця людина була і як вона з ними впоралася. От я рекомендую судити саме по цьому. Нам потрібні командири легіонів. Легіонів 5, хто не знає, будь ласка, ознайомтеся ще раз з наказом. Це західний штабом у Львові, це центральний штаб з штабом в Києві, це східний штабом в Дніпрі, це південний штабом в Одесі. Дуже важливий легіон, в юрисдикцію котрого також потрапляє Автономна Республіка Крим, яка є українською територією, якщо хтось забув про це. І робота навіть таємної екзекюти на цій території, це буде пов'язано з штабом, з координацією дій з штабом 4-го легіону. Тому це надзвичайно відповідальна, скажімо так, ділянка роботи. І також 5-й легіон, Північний Схід штабом в Харкові. Теж, ви розумієте, ситуація там непроста, і для роботи повинні бути вибрані, обрані серйозні люди. Нам треба начальники штабів, цих штабів, тобто бунчужні. Нам треба працівники по людським ресурсам, так званий відділ кадрів по-старому це називається. Нам потрібні очільники інформаційних відділів інформаційної підтримки. Це повинні бути журналісти, люди з якимсь досвідом журналістської, може, діяльності. Не обов'язково, ніхто не дивиться на дипломи, ніхто на це не буде дивитися. Ми будемо дивитися
так само, як робить Етон Маск, і як він досягає результату швидше, ніж звично для всіх систем. Ми будемо дивитися на здібності людини, на бажання, і багато людей буде отримувати зелене світло для своєї діяльності, а вже по діяльності ми будемо судити, чи ця людина повинна залишатися на цій посаді, цьому позиції, або вона повинна її залишити і йти на щось більш простіше, на щось таке, що більш відповідає здібностям та бажанню цієї людини. А що ще? Прошу кандидатури, себе, інших, все це писати, висувати. І потім, коли будуть сформовані штаби, штаби отримують подальші інструкції формування подальшої інфраструктури. Нам також потрібні очільники та учасники благодійного корпусу, який також підпорядковується своїм штабам відповідним. Це парамілітарна організація, буде однострій, він зараз розробляється, повсякденна форма, бойова форма та парадна форма. Як жінкам, так і чоловікам. І бойові підрозділи, це люди не старше 45 років, окрім тих, хто є кадрово-офіцерську освіту і досвід, або сержантську, і які фізично ще можуть на собі тягнути ці фізичне навантаження бойових підрозділів. То ці люди теж також можуть потрапляти. Всі інші будуть в медицині, в благодійності, також юридичні підрозділи. І осередки повинні бути створені в кожному обласному центрі. В кожному обласному центрі повинні бути створені осередки. Командири легіонів отримують звання військове. У нас система військових звань Української повстанської армії зразків 40-х, 50-х років минулого сторіччя. Вони отримують спочатку звання командирів груп. І якщо вони впораються своїми завданнями і, скажімо так, будуть правильними людьми на своєму місці, ці люди, другий національний український конгрес, який буде проводитися, я думаю, приблизно в лютому місяці 19-го року, він затвердить цих людей у званні крайових командирів. Бо це звання, яке я надати не можу. Потім з цих людей повинно бути, я вважаю, обрано командира Української національної армії. Головного командира всіх підрозділів на території України. 5 легіонів у нас в Україні і 6-й іноземний легіон, який справами якого займаюся я, він буде об'єднувати діаспору, яка теж єднається навколо цих ідей, навколо цієї системи системної боротьби з корупційною владою в Україні, яка є, краще союзника Путіна, ніж це, я думаю, там навіть Північна Корея або Сірія з засадом своїм відпочивають. Далі. Будь ласка, які у вас є питання, я готовий на них зараз відповісти. Пан Олександр Ценевич, я вам рекомендую трошки більш адекватно сприймати інформацію, бо до лютого чекати не треба. До лютого організація повинна бути повністю розбудована, і завдання другого національного українського конгресу – це затвердження військових звань людей, які доказали те, що вони можуть бути командирами, і також затвердження політичної платформи, з якої Іван Бубенчик буде йти на вибори. Конгрес буде розглядати цю платформу і затверджувати її. Це не просто якийсь політолог, або якийсь там Манафорт найманий, або ще що. Це повинен затверджувати народ України через конгресменів, які зберуться на другий національний український конгрес. І зрозуміло, що він буде збиратися по тому ж самому принципу. Всі люди, бажаючи прийняти в ньому участь, які не є злочинцями, які не є задіяними в якоїсь антинародної діяльності, антинаціональної діяльності, вони повинні мати можливість бути присутніми на цьому конгресі і віддавати свої голоси за або проти того, щоб прийняти рішення, які відповідають бажанням людей, намаганням людей жити гідним життям. Саме
Конгрес будується за таким принципом. Це не є політична організація, це не є політична партія, це є політична подія, в якій приймати участь можуть аполітичні люди або сильно політизовані люди. Це не має значення. Ви можете бути членом правого сектору, державної ініціативи Яроша, Сі-14, там, Чорного комітету, Новий вогонь, хто завгодно. Більш націоналістичні, менш націоналістичні. Це не має значення. Наше завдання, якщо ви не фейк, позбутися брехунів та крадіїв, які придумують шоу після шоу, після шоу, використовують куплені і приватні засоби масової інформації для того, щоб результат був один і тим же. Люди в злиднях, а вони в золоті. Я думаю, що досить нормально. Це якби... як можна з цим не погодитися, я не знаю. Може в когось, хтось живе там в іншому світі. Без діаспори це зробити важко, тому я закликаю діаспору єднатися, долучатися. Пропонуйте, будь ласка, нам треба, у нас 3 групи, це теж саме штаби в Європі. 2 групи в Сполучених Штатах Америки, поки що 1, бо з Канадою, як це не дивно, не зважаючи на високий рівень імміграції в Канаду за останні 200 років. На жаль, багато канадських українців чомусь вони, дав там якісь гроші там на АТО і все, і забув. Чомусь у них йде. Далі, Юрій Заболотний питає, як Бубенчик буде йти на вибори за правилами цієї системи. Бубенчик буде йти на вибори за Конституцією України. Зрозуміло, що є ЦВК, абсолютно корумпована, це ми розуміємо. Якщо ми до моменту виборів організуємося і розбудуємо Українську національну армію, в яку будуть входити представники різних політичних партій, різних там громадських об'єднань, організацій, тергромад обов'язково, територіальних громад, якийсь спілок, комітетів, об'єднань, тоді ми зможемо фізично контролювати процес на виборчих ділянках. Ми зможемо фізично контролювати і ми можемо зробити свій екзит-пол, по котрому ми вже до моменту закінчення виборів можемо приблизно, як правило, екзит-пол дуже сильно не відрізняється від справжніх результатів виборів. І тоді, якщо будуть якісь закулісні маніпуляції після того, як вони зберуть разом всі бюлетні і почнуть їх рахувати, може статися така ситуація, як сталося в Грузії, коли там спробували колись обманути населення відносно результатів виборів. І ви знаєте, чим це закінчилося. І ми організаційно до такого моменту можемо бути готовими. І тоді ці посіпаки режиму, як пан Охендровський та інші, які будуть намагатися обманути українську націю, в них нічого не вийде. Ми будемо готові до цього і організовані. Якщо ж ми просто будемо ходити і одне одному плакатися, як все погано, і нас знову обманять, то знаєте, що станеться? То нас знову обманять. Далі, це псевдологіка. Василь Мусієнко чи Наумов, чи хто каже, що в нас же є досвід обрання людей з вулиці на нардепів з розкатом Гаврилюка, наприклад. Це нічого не означає. Це є псевдологіка. Я вам поясню, чому це є псевдологіка. Тому я вам розкажу на прикладі цієї псевдологіки. Ви можете сказати так. Ми знаємо ці автомобілі. Вони нафіг нікому не потрібні, бо в мене знайомий купив автомобіль і в перший же день потрапив в аварію. І все. То чого його купляти? Ось яка у вас логіка. Розуміло? Це є псевдологіка, це є псевдоаргумент, типичний, хрестоматійний приклад. Мільйони людей користуються автівками і не потрапляють в ніякі аварії. Якщо є один окремий випадок, це не означає, що це буде постійно. І Гаврилюка, повторюю, ви не обирали. Гаврилюка ви... Його засунули у списки, якщо я пам'ятаю. Ви з Гаврилюком не йшла ніяка команда, ніякої політичної платформи. Там нічого не було. Там просто були дитячі симпатії, дитяче співчуття людині, яку
ну, начебто над нею знущалися. І може комусь слово «начебто» буде різати вуха зараз, да? Бо все ж таки ми звикли, що «Беркут» – це погано, а люди, які на Майдані стояли, це дуже добре. Ну, на Майдані були дуже різні люди. І якщо розглянути з точки зору, що Гаврилюк облився бензином і був готовий, наприклад, себе підпалити, чи, ну, погрожував, що він себе підпалить, і при цьому його роздягли, щоб зняти з нього просичену бензином одежу, то тут вже якось знущання ці переходять зовсім в іншу площину. Зрозуміло, да? Я не захищаю Беркут, я не захищаю Гаврилюка. Я просто вам кажу, що світ не є чорним і білим. І приклад Гаврилюка використовувати для того, щоб закликати всіх, що нема чого з вулиці людей обирати, це поганий приклад. Це є псевдологіка, і це, не знаю, чи це ви свідомо робите, чи несвідомо, але ви цим хочете зберегти тоді статус-кво. Що таке статус-кво? Це зберегти все так, як воно є. А так, як воно є, то це просто карусель якихось політичних мажорів, які одне одного міняють на сцені, а їх обслуговуючий персонал, там Геращенки, Шкіряки, там всі ці, хто там ще, там інші, вони просто прислуговують вже новому хазяїну. От і все. Тому, будь ласка, не займайтеся самозаколисуванням і псевдологікою. Ми створюємо організацію і ми створюємо суспільство людей залізної логіки, людей чесних, правдивих і які не займаються маніпуляцією, брехнею або ще чимось. Є питання, на які не можна відповісти. З якийсь там security, да, там, для безпеки якоїсь. Тоді можна просто сказати, вибачте, але на це питання я відповісти не можу. І це є чесно. Но придумувати щось або крутити, там, викручувати, позбавляйтесь, будь ласка. Бійці та командири добровольчих батальйонів, що повернулися з АТО, маючи бойовий досвід, можуть стати організаторами бойових загонів УПА на території України. Іван Бубенчик може очолити штаб по їх створенню. Іван Бубенчик є єдиним народним кандидатом президента України від Першого національного українського конгресу. Він не повинен займатися організаційними питаннями, якихось штабів чи ще чогось, по-перше. По-друге, бойові загони УПА, я не знаю, про яку формацію ви кажете. Я кажу про Українську національну армію, яка, до речі, не має ніякого відношення до закордонних частин Української повстанської армії, одним з підрозділів котрих є таємна екзек'юта. Чому? Тому що не треба навіть довго думати. Після виконання перших вироків таємну екзек'юту оголосять ці люди терористичну організацію. Обов'язково вони це зроблять, зважаючи на те, що світове суспільство може з цим не погодитися. Вони це зроблять. І тому таємна екзек'юта не повинна мати абсолютно ніякого відношення до, наприклад, Української національної армії. Бо інакше тоді прийдуть і всіх заарештують, і всіх кудись повезуть, і кого хтось взагалі ніколи не повернеться. Це повинно бути відокремлено. І моя роль, я займаюся саме тим, що я несу персональну відповідальність за дії таємної екзек'юти, знаходячись в еміграції, знаходячись далеко, знаходячись під захистом 250-тисячного корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки, де ці нелюди дістати мене та інших організаторів цього процесу просто так не можуть. Зрозуміло. Іван Бубенчик повинен займатися політичною платформою та готуватися до виборів, щоб він був слугою народу, справжнім слугою народу, а не займатися формуванням якихось загонів по території України. Юрій, все буде нормально. Юрій Заболотній і Юрій Заболотній, якщо це ти, якщо це Кий, я очікую твого самовисування на командира 2-го легіону, легіону «Центр» міста Києва, штаб в місті Києва. Пан Олександр Ціневич, Рустам, якщо просто розстріляти ту власть до виборів, Бубенчик стане просто без риска. А, пан Олександр, у нас формація людей сучасних, да? І розумний. І у нас є одне правило.
По-перше, не маєш права критикувати, якщо не пропонуєш щось краще. По-друге, якщо ти висуваєш ініціативу, ти також зобов'язаний пояснити, як, яким чином ця ініціатива повинна бути втілена в життя. Я очікую від вас план розстрілу цієї влади і приведення бубенчика до влади, чи що ви там пропонуєте. Я покроковий, по датам, коли це починається, як це закінчується, які наслідки цього, хто відповідальний, за яку ділянку, да? Хто що робить. І тоді, коли ми це розглянемо, тоді ви отримуєте відповідь, чи це відповідає дійсності, да? Або намірам, чи ні. Давайте будемо так. А оці тут провокаційні, справжні провокаційні заклади кидаються. Так, будь ласка, Віталій, у вас штаб в Відні. Тих з Європи, хто в Італії, у вас штаб в Відні знаходиться. Відень, Австрія. Він в процесі формування. І там ви будете з ними співпрацювати. В Німеччині група також, так. Будь ласка, ви пишіть мені, і я буду вас всіх зводити разом. Якщо ви хочете бути делегатом на наступному конгресі, вам треба подати заявку, буде оголошено. Я думаю, процедура буде практично та ж сама. Може, перевірка бекграунду буде ще більш жорстка. Але я хочу сказати, що я задоволений результатами того, як пройшов перший національний український конгрес. Все було нормально. Рустам, що якщо зомбоящик закриє бубенчика перед виборами? Що ви маєте на увазі? Зомбоящик – це телебачення. Закриє – це, я розумію, в'язницю закриє. Ну, будемо дивитися по обставинам і будемо реагувати. Але пан Максим Філоненко був дуже, якби, зручніше реагувати, коли ми є об'єднаною, згуртованою, організованою сучасною силою людей. Найкращих представників української нації. Я думаю, що в такому випадку краще реагувати, ніж коли ми натовп роздрібнених егоїстів, які лише кричать, плачуться, безпорадно озираються по сторонам і очікують, що прийдуть якісь або американці, або якась Меркель, або якийсь там рятівник української нації і все зроблять за нас. Як ви вважаєте? Я думаю, що краще, скажімо, челенджі будуть, ситуації будуть, і краще дивитися в обличчя цих ситуацій, будучи згуртованою, організованою силою. Тому наша задача зараз організуватися. Володимир Чабанов, місто Миколаїв, згоден на будь-яку некерівну роботу. Будь ласка, пропозиції пишіть або в месенджинг систем Першого національного українського конгресу, або на мою публічну сторінку в Фейсбуці. Дякую. Так, далі, які тут питання? Зараз я трошки пройду. Так, пані Наталя Анісіма пояснює, і я озвучу, може, хто не може бачити в коментах. Хто хоче приєднатися вже до роботи, заходьте на сторінки Конгресу, розповсюджуйте інформацію, спілкуйтесь і знайдете своє місце. Всі вже працюють. Повністю погоджуюсь. Антоніна Енген, я пропустила ваші предыдущие трансляции, поэтому не понимаю некоторые вопросы. Откуда бубенчик возьмет денег на предвыборную агитацию 2,5 миллиона, чтобы принять участие в выборах? Дуже добре запитання. Пану Івану ми вже вдалося нам відкрити аккаунти. Є три аккаунти банківських. Це Raiffeisen Bank, якщо я не помиляюся, бо це Raiffeisen Bank Аваль у вас називається. Бо це банк найбільш надійний, він керується якби ззовні, з Австрії.
В цьому банку мають також рахунок посольства іноземних держав в Україні. І ми вважаємо цей банк більш надійним навіть, ніж Приват. І відкрито три рахунки – гривневий, доларовий та євро. Ці рахунки зараз будуть публікуватися дуже незабаром. І на ці рахунки ми збираємо кошти на заставу для нашого кандидата в президенти. Передвиборча агітація залежить від нас. Скажіть сусіду, скажіть комусь, спитайте когось, коли їдете в маршрутці, їдете в таксі, запитайте водія. Водії таксі дуже багато розмовляють зі своїми пасажирами і можуть теж розносити багато інформації. Поїхали в село? Спитайте там у родичів, спитайте там у сусідів, поговоріть з ними, розкажіть, в чому різниця, принципова різниця в чому. Принципова різниця в тому, що це не черговий політичний мажор, як я їх називаю, да? Або політичний банкрут, який нічого вам не запропонує, лише скаже, у вас буде більше гречки, да? У вас буде те, у вас буде все, і, ну, як там Гройсман розказував, шляхи ми всі зробимо, а як? А з де ти гроші на це візьмеш? А що? Як ти це збираєшся робити? Про це вони мовчать, бо в них цього немає, вони про це ніколи не думають. Їм лише сказати, що вони там АТО за два тижні закінчують. Розумієте, отакий дитячий всю цю агітацію. Ні, Іван Бубенчик відрізняється тим, що він ближче до народу набагато. Він не є політичним мажором, він не є політичним банкрутом. В нього є нові ідеї, він працює з командою нових ідей, сучасних ідей. Він працює з діаспорою, яка навчена іншими країнами, що таке успіх і як правильно зробити так, щоб свобода та заможність окремої людини або окремої сім'ї стояла понад державними гаслами. Щоб держава не заважала цим людям ставати багатими, заможніми і успішними. І оце головна різниця між Іваном Бубенчиком та всіми іншими кандидатами. Всі інші кандидати вам будуть казати комсомольські гасла, тому що вони нічого не вміють, нічого не можуть. Вони наймають якихось політехнологів, які дивляться, як люди реагують, і політехнологи вчать їх казати те, що людям подобається зараз почути. Іван Бубенчик не буде казати те, що подобається почути. Іван Бубенчик буде розказувати і казати про те, яким чином ми зробимо багатими і заможніми кожного окремого українця. А з цих кожного окремого українця складеться заможня і багата країна. Чому ми не бачимо ніде Бубенчика, чому ми його не чуємо? Може, він не гідна кандидатура, але він для мене кіт в мішку. Пан Василь Мусієнко, ніхто вас не змушує закохатися в Івана Бубенчика прямо там за 5 секунд. Давайте на все свій час. Уважно відстежуйте, дивіться. Зараз буде створена публічну сторінку у Фейсбуці Івана Бубенчика, де буде опубліковано його біографію, рахунки в банках, да, на заставу, його події, які будуть пов'язані з цією людиною, там результати чи опис зустрічі цієї людини з різними представниками народу України. І тоді ви будете, давайте, повільно складати своє відношення. І це правильно. Не треба закохуватися там кохання з першого погляду. Це неправильно. Це просто це ірраціонально, це емоції понад розумом. Давайте навпаки, давайте розум понад емоціями. Спокійно подивитися, порівняйте з іншими і зробите свій вибір. Вам ніхто його не впихує, не пропагує там і не каже, що або Іван Бубенчик, або йди і все. Ми зберемо гроші, да. Допоможе діаспора, українці здатні щось зібрати, ми зробимо. Саша Потієнко, пора екзекют організовувати на території України, і чим швидше, тим краще. Повторюю, я не буду обговорювати питання, де саме буде утворюватися екзекюта. Зрозуміло, що вона буде оперувати на юрисдикції території України. Це включаючи окуповані території тимчасово та Крим. Пан Олександр Цяневич, в лічки мені нічого об'ясняти, що як легко розстрілюється, не треба. Мене це не цікавить. У мене варіанти, які мають нуль шансів на виконання, не цікавлять, от чесно кажу.
Стріляти ні, каторжні роботи, так. Ну, я вважаю, що залежить від важкості злочину. Якщо людина вбивала і катувала людей, то, може, каторжні роботи буде ще недостатньо. Зараз вже закінчено термін прийому поправок. Юридична група зараз буде працювати над тим, щоб довести доповнення та поправки до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу України, які під час Конгресу були прийняті за основу, довести до кінця. Там будуть дуже дрібні, непринципові поправки. Закон буде опубліковано на сторінці Конгресу. Він вступає в силу з моменту публікації. З моменту публікації ми будемо судити вбивць злочинців за цими законами. Андрій Гайдай, дайте відповідь на запитання. Чи не логічніше було б об'єднатися єдино навколо кандидата, якого висунуть націоналісти, аби не розпорошувати голоси? Пан Андрій, націоналісти, конгресмени першого національного ключове слово Українського конгресу, кандидатуру вже висунули. Це Іван Бубенчик. Цю кандидатуру висунули не тому, що сіли і провід там посидів, пошушукався, в кулуарах вирішив і партію поставив перед фактом. Ви так, ну, різницю відчуваєте? Не тому, що троє зібралося у Відні, пошушукалися і вирішили, оцей піде на президента, а ти підеш на мера міста. Зрозуміло? А абсолютно демократичні, прозорі процедурі, коли ніхто не знав, хто стане переможцем. Ось як націоналісти, справжні українські націоналісти, а не фейк, висовують свою кандидатуру. Тому цю кандидатуру вже висуно. Я пропоную всім єднатися і допомагати цій кандидатурі з політичною платформою, з кроками по агітації, з кроками до того, щоб отримати перемогу на виборах. Справжнім українським націоналістам я пропоную приєднатися до цього процесу, а не саботувати цей процес висуванням ще одного, ще 10, ще 20, і тоді ніхто не пройде. Я впевнений в тому, що Конгрес та конгресмени будуть займатися саме цим і агітувати саме за цього кандидата. І якщо хтось хоче там продемонструвати, що їх кандидат більш, скажімо так, кваліфікований для цієї посади, то ми можемо це обговорити і посперечатися, і якісь навіть відкриті дебати зробити. Це немає з цим ніяких проблем. Але все повинно бути відкрито, публічно, бо ми формація чесних людей. В нас зброя, я сказав, по двом фронтам ми можемо бити і мати перевагу над всіми іншими. Це чесність і сміливість. Є сміливі люди, котрим не вистачає чесності. Є чесні люди, котрим не вистачає сміливості, і вони залишаються на диванах. В нас поєднуються оба. Чесність та сміливість. І саме цією зброєю ми віримо, що ми переможемо. А голоси розпорошують? Знову подумайте, ми пропонуємо конкретні дії по покаранню злочинців. Які конкретні дії по покаранню злочинців, а конкретно вбивць Майдану, зробили всі інші національні організації, які я все одно з повагою відношусь, але давайте судити по результатам. За 4 роки які конкретні дії по покаранню вбивць Майдану зробили будь-які націоналістичні організації, які висувають свого кандидата в президенти? Кого вони покарали? Якщо вони нікого не покарали, це означає, що вони слухаються, вони слухняні до того режиму внутрішньої окупації, як вони називають, да? До того олігархічного, там олігархату з 3 квітня, да? Там повинен кінець був настати і все таке інше. Зрозуміло, да? Тому я пропоную людям голосувати за кандидата від тих, хто пропонує конкретне покарання, суди, прокуратуру свою, все своє, тому що те не працює. А тих, хто пропонує, да, ми повинні покарати злочинців, ну давайте використовувати злочинців для того, щоб вони самі себе як злочинці покарали, ну вибачте, це нонсенс. Нонсенс в сучасному світі. Якщо люди недостатньо розвинуті і ведуться на цей нонсенс, то чому ми повинні тоді вестися на їхніх кандидатів в президенти? Бо де гарантія, що вони теж не є людьми такого ж самого нонсенсу? Розуміло? Ось моя відповідь відносно багатьох кандидатів. Є один кандидат,
Вам що важливо? Хто буде кандидатом, чи який буде результат? Якщо ви заточені на результат, я вже сказав, навіть після того, як обрали Івана Бубенчика, я сказав, немає значення, хто стане президентом. Нам потрібна там чесна, принципова, мужня людина. Все. А як його будуть звати, це не має значення. Ми таку людину знайшли. І ми – це гурт людей, які за конкретні дії, які нікому в коліна не падають, нікого не благають, не розглядають по бокам, що там Європа, що там Америка, може хтось прийде, щось за нас зробить. Ми люди, які нічого не прохають, не вимагають і не займаються цією маячнею. Не просять пана перекласти батог з правої руки в ліву. Ми заявляємо про права, про свободи і ми діємо. Хочете бути частиною цього процесу? Приєднуйтесь, будь ласка, у складі правого сектору, свободи, якоїсь завгодно політичної організації. Повний інфоблокада, Максим Філоненко, відбувається прямо зараз. Наша задача – пробити цю блокаду. Наша задача – займатися агітацією на рівні 20-го сторіччя. Йти в люди і розказувати. Надія Зимбати. Рустам, скажіть, будь ласка, якщо все вийде, Іван Бубенчик стане президентом, і ви прийдете до влади, що буде з такими, як Коболєв, який нагородив себе 7,8 мільйонів доларів? Я про справу цього пана Коболєва нічого, чесно кажучи, не знаю. Но якщо це типовий корупціонер, я скажу, що станеться. Також буде залежати, чи він за кордоном вже знаходиться, він вже вклав там, да, там на вулиці Відні, купив вже собі нормальний на другому поверху, да, апартмент дорогий, чи ще щось він зробив. Що станеться? Якщо Іван Бубенчик буде президентом, я думаю, що я буду, скоріш за все, міністром внутрішніх справ, і я думаю, що достойна людина, наприклад, ну, такого калібру, як Девід Саквараліцзе, наприклад, ну, я не кажу, що це обов'язково буде він, але чесно, принципово, буде генеральним прокурором. Якщо ця людина знаходиться за кордоном, одна з причин, чому американці, австрійці чи будь-хто не можуть нічого зробити, тому що нема подання української прокуратури. Ми робимо розслідування, ми починаємо кримінальну справу і ми подаємо подання на фундації цієї справи в країну-партнер, якою є, наприклад, Австрія, да? І вони виконують розпорядження про екстрадикцію цієї людини і конвоювання, арешт там на території Австрії, і конвоювання, передачу українським правоохоронним органам. І тут він сидить в СІЗО, і все це розслідується, і перевіряються всі родичі, всі його співпрацівники, і все, що там треба, йде під конфіскацію, якщо він покається, і розкаже, як він робив, що він робив, подільники і всі ці діла, то йому від 25 до 40% того, що він вкрав, може бути навіть амністовано. Тому що нам не треба когось годувати по в'язницям, нам треба, щоб ці люди займалися, вкладали в українську економіку. Якщо йому буде така пропозиція від прокуратури вже нової, української, сучасної, і він на неї погодиться, він повинен розказати абсолютно все. Він дасть свідчення на багато нових кейсів, які дозволять нам зайнятися ще багатьма корупціонерами і повернути ще більше грошей в бюджет. А цих людей, на них будуть умовні строки, їм будуть, наприклад, на 5, на 8 років, і заборона на 25 років займатися бізнесом за кордоном. Вони повинні будуть те, що в них амністовано, вкладувати саме в українську економіку. Також їм довічно і їм дітям буде заборонено займати будь-які державні посади, правильно сказати, бюджетні посади. Тобто вони навіть не можуть бути там офіцерами Збройних сил, які отримують зарплату з бюджету України. Їм лише дозволено буде бути і працювати в приватному секторі. Приблизно так. Якщо хто багато накрав і там нема чого амністію навіть давати, із-за цинізму злочину, да? І якщо злочин привів там до зубожіння багатьох людей, або
впливав там на дитяче народження або смертність людей, то ці люди підуть на каторжні роботи і будуть махати киркою, поки вони за цінами мінімальної заробітної платні в місяць не відпрацюють все, що вони награбували. Якщо вони пограбували 7-8 мільйонів доларів, я одразу кажу, це переводиться в гривні, в місяць киркою вони махають на ту мінімальну заробітну плату, яку вони зробили українцям на той момент, коли був скоєно злочин. І я думаю, що йому там 5 пожиттєвих махати киркою, він буде до смерті. І, ну, саме так. Давайте зберемо 300 лідерів, потім пригласимо Саакашвілі і потім будемо продвигати Івана Бубенчика. Ну, пан Олександр, патерналізм у вас і невіра в свої власні сили. Я не знаю, чому вам треба когось запрошувати, когось збирати. Зберіться самі, станьте лідером. Продовгайте Бубенчика. Чому вам для цього потрібен Саакашвілі, я не розумію. Бо ви не вірите в власні сили, бо вас привчили, що ви ніхто і нічого. Ви лише маленька частинка піску. Так, ми не обговорюємо зараз банки, приват, який приватний, хто там власник. Це не має ніякого значення. Нас цікавить функційність банку та захист його від свавілля влади. Повторюю, будь-якому банку влада злочинна може заарештувати будь-які рахунки, але банк Аваль, Райффайзен банк Аваль найбільш захищений. Попробую наштампувати бюлетені і роздам в церкві в Генуї. Все, оце вже праця. Це вже. Біографія вже є в Фейсбуці. Правильно, біографія була випущена нещодавно. Деякі терміни там ще треба буде виправити, бо біографію написали швидко і опублікували швидко і не перевірили все. Стилістично. Там нічого принципових ніяких змін немає, просто по стилістики. Що будемо робити з парламентом? У нас же парламентсько-президентська республіка. У нас же є альтернативний парламент під назвою Національний український конгрес, пані Антоніна Енген. Будь ласка, подавайте заявку і приймайте участь в його роботі. Парламент, який ви маєте на увазі, є злочинною організацією, яка не відповідає сподіванням народу України, яка просто сидить там і дербанить. Невже є люди, які вірять в цей проєкт? Збори відбулися таємно. Пане Дмитро Малик, вже ваша неправда, збори таємно не проводилися. Бачите, ви будуєте якусь фундацію брехливу, якби спираючись на брехню, і потім, коли ви на брехні починаєте щось будувати, то воно дуже швидко розвалюється, або воно не, ну, не відповідає дійсності. Ніяких таємних зборів абсолютно не було. Було все розголошено, отак, як ви зараз дивитеся цей етер, отак от півроку Рустам Ташбаєв розказував про скликання Конгресу і запрошував будь-кого, в тому числі вас, пан Дмитро Малик, прийняти участь в цьому конгресі, на що ви вирішили там участі не приймати. Да? І тепер ви кажете, що це відбулося таємно. Ваша неправда. Не брешіть, будь ласка. Ми брехню не сприймаємо, у нас до брехні нульова толерантність. І далі читати немає навіть ніякого сенсу, бо ви вже почали з брехні. Ну давайте почитаємо. Кандидат невідомий нікому. Ваша неправда, Іван Бубенчик, людина відома на всю Україну. Навіть діаспора не знає про цей проєкт. Тоді я не розумію, як люди з 15 різних країн приїхали на цей конгрес. Знову ваша неправда. Це приватний проєкт для якихось приватних цілей, не більше. Знову ваша неправда, ніякий це не приватний проєкт, це відкрито, абсолютно. Будь ласка, приймайте участь, хочете займатися тим, хочете займатися іншим. Не придумуйте, не треба брехати. Чому ви брешете, я не знаю, чи вас привчили, чи ви виконуєте просто чиєсь доручення. Ну ви брешете тут. І ваша брехня веде до статусу кво. Що таке статус кво? Повторюю, це залишити все так, як воно є. Пане Дмитро, ви хочете, щоб було так, як воно є? Щоб ваш паспорт брали в руки в міжнародному аеропорту з неповаги? Очень мало людей знають о вас, і бубенчики, нужні средства масової інформації. Як це реалізувати? Будемо потрошку пробуватися, але для початку треба самим зробити все, що від нас залежить. А потім все інше воно вже вистроїться правильно.
Правильно пише людина. Олександр Тріган. Хто вам заважав зібрати 300 спартанців і для чого потім пригласив Саакашвілі? Якщо ви не знаєте, він 5 місяців вас чекав по Верховну Раду. Правильно, Володя Наумов робить зауваження. Так, Роберт Бабік питає, як до ЕТР з бубінчиком, не плануєш? Поки що не плануємо, але ЕТР такі будуть дещо пізніше. Яка освіта в цього кандидата? Пан Дмитро Малік знову нас провокує. Він економіку розуміє, може закласти, що він не розуміє навіть основних економічних законів та термінів. Популізм. Пан Дмитро Малік, я хочу вам сказати, що ви особисто не розумієте абсолютно нічого в економіці. Абсолютно. Ви абсолютний профан. У вас абсолютно social studies ви ніколи не вивчали. Ви ніколи не вивчали логічне і критичне мислення. Ви нічого в цьому не розумієте. Тому ви не маєте навіть морально ніякого права когось критикувати, тому що ви самі в цьому нічого не розумієте. Бо якщо я вас спитаю, чим відрізняється 401k від Roth IRA, ви зараз сядете на сраку і нічого сказати не зможете. А це елементарні речі, які знає будь-який мешканець сучасного суспільства розвинутого капіталізму. Тому я вас дуже прошу, замовкніть, або я вас просто відправлю в бан, тому що ви тут починаєте розводити паніку, яка абсолютно недоречна. Я вас вже піймав на брехні, а зараз ви звинувачуєте іншу людину в відсутності кваліфікації, причому ви сказали, що ви саме його не знаєте. Розумієте? Ви людину не знаєте, а вже починаєте розказувати про його кваліфікацію. Також нагадую, що пан Іван Бубенчик іде за абсолютно іншим принципом. Агітація за кандидата в президенти буде відбуватися за принципом, як обирають мера міста в Сполучених Штатах Америки. Там обирають не мера, там обирають мера і команду, яку він собою веде. І розглядають кожну кандидатуру. І мера можуть не обрати, якщо хтось в команді не викликає довіру. Хоча мер може бути ідеальною золотою там найщирішою людиною у світі. Зрозуміло, да? Пан Дмитро, ви коли зараз будете намагатися з метою, якби нівелювати процес, щось розказувати, повірте мені, ви не на той калібр натрапили, і вам не буде що сказати, окрім, ну, поки ви не перейдете на те, що ви просто почнете людей обзивати. Тобто розпишетесь в тому, що ви більш, ну, ніяких аргументів у вас немає. Тому, або, якщо ви помиляєтесь, будь ласка, ну, я рекомендую трошки замовкнути і більше слухати, або, якщо ви виконуєте завдання, то ми вас просто забанимо. Чи буде інформація про хід наповнення рахунку кандидата в президенти Івана Бубенчика? Я не знаю. Це нам треба буде обміркувати це питання. І якщо ви, пан Леонід, хочете бути частиною цього процесу, будь ласка, долучайтеся. Якийсь, не знаю, якби казначеєм, бухгалтером чи кимось, і будемо це робити. Як ви вважаєте краще, давайте так і зробимо. Все в наших руках. Не треба нас питати, начебто ми якесь доміно піца, да, і ви питаєте, чи буде там пепероні, да, або ананасі на цій піці, чи ні. Давайте підходьте до пліти, давайте будемо пекти її разом. Як до ідей Конгресу пана Бубенчика залучити телебачення? Поки що ніяк, тому що майже все головне телебачення знаходиться в руках олігархів. І коли деякі олігархи нарешті зрозуміють, що у пана Бубенчика є шанс на перемогу, тоді вони побіжуть один за другим пану Бубенчику заглядати туди понижче спини. І тоді ви побачите, як прорве, і одразу піде Бубенчик, і не буде він сходити з телевізійних каналів. Але ми це все добре розуміємо і до цього готові. Якщо переможете олігархат, якою ви бачите свою роль в розбудові України? Я бачу свою роль в розбудові України, що я просто можу поділитися своїми знаннями з західного суспільства, з найбільш розвинутого західного суспільства. Бо коли я приїжджаю в Європу, я лише бачу суспільства людей, які намагаються бути схожими на це розвинуте західне суспільство, але їм ще дуже далеко. Я бачу свою роль в тому, що поліцейськими народ України своїми пишався, щоб поліцейські мали реальну владу по наведенню порядку на вулицях, щоб українці могли без поліції захистити своє життя, здоров'я, майно та своїх близьких. І також я можу сильно допомогти в розбудові інфраструктури, починаючи з шляхів, тому що шляхи – це є кровоносна система економіки. Якщо ви вийдете подивитись на українські шляхи, то це прединфарктний стан. Все це
по всім цим питанням я маю неабиякі знання, вже не кажучи, що і по військовій сфері я міг би допомогти, і допоможу, чим зможу. Расул Таш, ви озвучуєте, що будь-які організації можуть приєднатися до вас. По Далуста озвучте послідовність кроків, яким чином учасники можуть приєднатися. Дуже простим, треба написати на сторінку Конгресу, на мою публічну сторінку, та мені в приват. На сторінці Іван Бубенчик, наш президент, може написати в приват. Куди завгодно. Стукайтесь в двері, вам відчинять. Це дуже просто. Не треба нічого придумати, ніяких кроків. Напишіть і скажіть, у нас громадська організація, ми хочемо бути частиною цього процесу. Скажіть, ми там в політичній партії «Свобода», ми хочемо бути учасником цього процесу, бо це не означає, що ви з партії в другу партію переходите, розумієте? Ви залишаєтесь в політичній партії «Свобода», і ви можете бути сотником там другого легіону, наприклад, центру, да? Це нічого не значить. Ми повинні парамілітарно організуватися. Я сказав, перше завдання Української національної армії, перше завдання – це потурбуватися про сім'ї загиблих, які держава покинула, як завжди. Це проконтролювати процес виборів, і це перекрити шляхи аеропорти в той момент, коли наступить цей момент. А цей момент наступить, бо ну, безкінечно це продовжуватися не може. То такі челенджі, тобто такі ситуації, які кидають нам виклик, їх краще, як ви думаєте, зустрічати, коли кожен сам за себе, оці йдуть на смолоскипну ходу, а ці не йдуть, а ці з цими не дружать, а ці туди не ходять. Ні, ні. Українська національна армія повинна розмити ці кордони між справжніми патріотичними силами. Між політичними партіями, націоналістичними, правими, ультраправими, правоцентристськими. Це нічого, якби, не має значення, до якої саме партії ви відноситеся. Але ви можете бути частиною цього процесу. Ви зобов'язані, як чесна людина, яка має наміри, не просто, якби, от у нас така марка, да? У нас хутор з такою назвою, от ми за цю назвою, це все, а все інше хутора, це ні. Україна понад усе. Будь ласка, спам'ятайте головне гасло – Україна понад усе. Тому Українська національна армія саме позиціонує себе як аполітична парамілітарна сила, але в яку заборонено, зрозуміло, проросійським, сепаратичним або якимось там корупційним людям приймати участь в цьому процесі взагалі. Ми повинні організуватися, тому що, ну ви самі всі розумієте, що за ці роки, які олігархат старанно витрачав на промивку мізків, на те, щоб всіх між собою пересварити, на те, щоб показати, що той не такий націоналіст, той не такий патріот. Подивіться на ці гори бруду після Конгресу. В них навіть шпригалки не змінилися, да? Всі чернетки ті ж самі. Ми цей процес повинні зробити реверс. Щоб зробити реверс цього процесу, ми повинні за основу взяти лише те, що чим ну, неможливо не погодитися. Тобто саме, що не є здоровий глузд. І вже на фоні цього здорового глузду, ці всі різні політичні партії, ви зрозумієте правильно, фейк, не фейк, зараз розмова не про це. Но в кожній платформі той же «Свободи», «Правого сектору», інших політичних партій, Демальянсу, там громадська позиція, є позитивні пункти, які можна застосувати. Є. Так, Дмитро Малік, при чому тут Порошенко? А, Порошенко не при чому. Да. Задурений народ вірить пройдисвідам, які користуються дуже зручним політичним моментом. Ага, тобто я від себе відриваю, це тут не можу нормальне життя собі навіть влаштувати, тому що я користуюсь, один кандидат керує 20 ротів фурою на просторах Америки. Ви ж нічого про мене навіть не знаєте. Ви навіть не знаєте, що за кермо фури я сів, коли мене побили. Я потім лікувався, і потім я восени повертався в Україну,
і не взяв з собою українського паспорта, був лише американський. І Наливайченко встигнув сунути в мене систему і написати, що мене начебто було депортовано, а вже на цьому обґрунтування там іде, як завжди, автоматично 5 років на в'їзд. І я, як американський громадянин, не зміг в'їхати в Україну, а гроші закінчилися, бо я всі гроші вклав в апаратуру, щоб відкрити інтернет, канал телебачення, щоб пробувати цю інформаційну блокаду. Бачите, ви нічого про мене не знаєте, розказуєте, який я пройдий світ, як я 20 років їжджу за кермом фури. А за кермом фури я сів восени, в листопаді 15-го року, коли мене закінчилися гроші, мене не пустили, і я повинен був вернутися в Угорщину. Я в Угорщині прожив декілька місяців, і після цього полетів в Америку, сів, бо в мене закінчилися гроші, а клянчити я не звик, когось там просити я не звик, я поїхав заробляти, і з того моменту все ніяк з цього керма якби не вилізу. Ну, так сталося. На що ви брешете? Ну, тому що ви брехун, давайте я вас, шановний пані, якось тут забаню, чи що з вами зробити? Блок? Да? Заблокую. Тому що брехунам біля нас нема що робити. Ви настільки відволікаєте, заважаєте, і ви, брехуни, несете відповідальність за те, що сталося з Україною, українською нацією. І вас, брехунів, насамперед журналістів та посіпак всіх цих народних депутатів та інших злочинців, які підуть на каторгу, ви підете на каторгу поруч з ними. Тому що буде доказано, що ви були аксесуаром до крайму. Якщо ви не знаєте, що це таке, accessory to crime, це називається, вам це невідомо, да, більшовики вас не навчили, але ми, люди з сучасної формації, вас цьому навчимо. Що таке брехати на користь злодіїв чи злочинців? Це бути колаборантом злочину і нести відповідальність за частину цього злочину. І все. А ви думали як? А ви думали, ви побрешете роками, і вам за це нічого не буде. Прийде нова влада, ви швиденько перебудуєтесь, да, ви швиденько пристосуєтесь, і начебто нічого не сталося. Ні. Прийдуть за кожним, я вам це обіцяю. Прийдуть і будете відповідати за всю свою брехню. Бо саме ваша брехня допомогла злочинцям справжнім пограбувати цю країну. Чи зі мною хтось не згодний? Саме ваша брехня про Будапештський меморандум. Саме ваша брехня про те, що це найкраща конституція, яка тільки може бути. Саме ваша брехня, що треба в першому турі або Путін нападе. Саме ваша брехня там купа. Я просто все не спам'ятаю, але я думаю, люди краще за мене пам'ятають. Ви брехали, брехали, продовжуєте брехати. В соціальних мережах, засобів масової інформації. За цю брехню буде кримінальна відповідальність. І журналісти навчаться нарешті, що таке четверта гілка влади, засоби масової інформації, яка відповідальність іде всім. І що таке етика справжня? Бо ви забрехалися, ви нічим від Росії не відрізняєтесь. І навіть іноді гірше. А з цією російською брехливою епідемією на теренах України буде закінчено. Коли починається рекламна кампанія по Івану? Зараз, будь ласка, ходіть і рекламуйте. А що ви, білборди очікуєте? Поки що грошей на білборди ми не зібрали. Ті, хто були на Майдані, знають про Бубенчика. Да, не тільки ті, багато. Маліка заблокували, але я бачу, він так намагався, стільки писав, бідний, через раз. В нього навіть друзів нема. Ну які у бота можуть бути друзі? Всіх знайдемо. Є IP, да. Все є, є технології. Знайдемо, хто сидів вдома і відпрацьовував свої... Там не 30 навіть серебреньків, ці іуди. Це іуди, да? Справжні іуди. За якісь копійки вони сидять і лупають по клавішам. Все це ми знайдемо, хто чим займався. Далі, хтось питає, чи запросили Парасюка. Ніхто нікого не запрошує. Ніхто нікого не приходить, це вам не свати, що приходять і кажуть, ось ми квіточку виростили, да? Тобто, чи у вас там є квіточка, да? І запрошуємо, чи на весілля, чи що. Ніхто нікого не запрошує. Хто хоче долучитися до процесу здорового глузду, він зобов'язаний зробити це сам. Він зобов'язаний прийти і запропонувати свою допомогу, свою участь.
Чи є плани, як перемогти Путіна? Війна залишається загрозою для всіх наших планів. Проблема в тому, що Путіна неможливо перемогти, поки в таборі, власне, ми не наведемо порядок. Це є перший крок. Цьому вчать West Point Academy, цьому вчив ще Сун Ци і цьому вченню 3000 років. Но розумники великі, великі розумники на теренах України придумали, що можна якось по-іншому, да? Що давайте ми зараз переможемо Путіна, а вже потім ми наведемо порядок. І ці розумники зробили це для того, щоб ну, людей, які і так на рівні самому низькому, я вважаю, розвитку соціального, ще більше заплутати. І поки всі сподіваються на те, що ми переможемо Путіна дирявими БТРами, да, і сівшими акумуляторами і спущеною гумою на колесах, вони продовжують грабувати. Тепер, до речі, вся корупція перенеслась з енергетичного комплексу в військовий, тому що там ніхто нічого не може, там все опутано державною таємницею. Да. За цією шторою вони продовжують грабувати, їм плювати, що ваші діти там вмирають на цих фронтах. І все. Це є маячня. Ніякого Путіна ніхто не переможе, поки Україна не стане могутньою державою, яка може дозволити собі дорогу іграшку у вигляді сучасних технологічних збройних сил. Ніхто не переможе. Крові проляти можна річки, а перемогу отримати буде неможливо. Тому нам треба йти спочатку перший крок – це наведення порядку в власному військовому таборі. В ньому зараз керують посіпаки і колаборанти агресора. Якщо комусь це не зрозуміло. То, що вони роблять обличчя такі гнівні перед телекамерами, це не означає, що в них там немає статків, і вони там не тискають ручки і не відпочивають в Іспанії чи ще десь разом. Брехня – це головне зло. Брехня, пан Антон Білєцький пише, порушує вільний вибір людей на виборах, таким чином підриває демократію. Відповідно, брехунам, які працюють в ЗМІ, треба заборонити публічну діяльність. Повністю погоджуюсь, не просто заборонити публічну діяльність, влекти до кримінальної відповідальності. Брехня зруйнувала Україну, кому це не зрозуміло. Брехня не дозволяє Україні вирватися з цих радянських просторів. По сьогодні. Це взагалі маячня. Я в шоці. Я в шоці, що 26 років, як немає Радянського Союзу, а Україна залишається все якоюсь радянською незрозумілою формуванням. Вже всі забули, що це таке. Румунії, Польщі, там, Угорщини. Всі позабували. Лише у них там меморіали. Чехії там меморіали лише залишилися, як там ці радянські танки заїжджали, да? І в крові топили демократію. Все. Більш ніяких спогадів вже немає. В Україні приїжджаєш повністю, ну, як в Радянський Союз, назад. Всі чекають, коли хтось включить гарячу воду. Ну, про що казати? Чи не задумали перехоботи активувати широкомасштабні воєнні дії на Донбасі під час виборів президента? Давайте не будемо лізти в якісь теорії глобальні. Давайте почнемо з базису. Розносити інформацію про Конгрес, про Івана Бубенчика, про те, що є чиста, чесна альтернатива. А там будемо по ситуації вже. Если мы создадим механизм, который снизов снесет наш олигархат, мы его передадим адекватным руслам, и они снесут своих, а их олигархат это Путин. Пан Олександр, я вас прошу, ваши дитячі мрії про те, що росіяни стануть вільним народом, мені просто смішні. Росіяни ніколи не були вільними і не хочуть їм бути. Ви не розумієте головного. А українські є вільною нацією, на жаль, поки що затурканою цією постросійською, пострадянською, постцарською цією всією ідеологією. Розкажіть, будь ласка, чим можуть вам допомагати українські пенсіонери? Українські пенсіонери можуть допомагати насамперед інформаційною підтримкою, тому що ми розуміємо, що фінансово допомогти не можете, фізично вам теж важко, але інформаційна підтримка, розмови – це дуже важливо. Ви не уявляєте собі силу так званого цього сарафанного радіо, да, яке в обходи головних засобів масової інформації можна застосовувати. Ви просто не вірите в свої сили. Повірте в них і використовуйте це.
Вітаю всіх, я тільки приєдналася до Етеру, тому не знаю, може вже було таке запитання, вже є куди слати гроші на виборчу кампанію Івана Бубенчика, дякую за відповідь. Так, вже відкрито рахунки, я ще не знаю, де воно опубліковане, думаю, в групі «Іван Бубенчик – наш президент» це повинно бути опубліковано. Також незабаром відкриється публічна сторінка, як громадського діяча Івана Бубенчика, там також буде опублікована ця інформація. Стрім з Іваном буде спільний, зроблений пізніше, коли для цього будуть якби конкретні запитання від людей. А запитання повинні базуватися не на тому, що люди нічого не знають, а на тому, що люди вже щось вивчили, і тоді в них виникають розумні запитання. Да? Чому так, а чому не так, а як це зробити? А коли ви ще нічим... Там ні з політичною платформою не знайомо, ні з чим, то ну, там, які там тоді запитання. Так, добре, дякую. І на цьому я закінчую цей етер. Повторюю, про Івана Бубенчика треба питати людей, які його довше за мене знають, хто задає таке запитання. Хто це таке? Ендрю Рубін, то Іван Бубенчик, то новий псевдонім Петра Порошенка. Ну, якщо ви такий грамотний, пане Андрій Рубін, давайте я вас заблокую, щоб ви не хвилювалися з цього приводу дуже сильно. Бо таку маячню писати може лише, не знаю навіть яка людина, але... Ви бачите, як заважають просто ну, купа людей, які розумовий розвиток п'ятирічної дитини. І він приходить і з розумом цієї п'ятирічної дитини задає, або якийсь каже сентенції п'ятирічної дитини. Кого спитати? Так, що це мається на увазі? Андрій Матрій, як ви плануєте організовувати координацію між учасниками? Ну, Андрій Матрій, не голосовим сервером, а системою приватних повідомлень. Насамперед на Фейсбуці, а також іншими засобами комунікації. Так, хто ще там, кого спитати, це я не знаю. Пан Гашинський Сергій, ви, якщо ставите запитання, то ставте його повністю. Якщо ви хочете когось спитати, щоб долучитися, ви можете написати, я вже пояснив, де. А, про Бубенчика, ну, спитайте тих, хто з ним воював, знайдіть. Спитайте тих, хто був з ним на Майдані, наприклад. Жінку його спитайте, якщо вона захоче розповісти. Цих людей треба питати. А біографія Івана Бубенчика зараз вже почала розповсюджуватися. І, повторюю, буде публічна сторінка Івана Бубенчика в Фейсбуці. Головне джерело інформації, офіційна. Івана Бубенчика як публічної особи, там буде детальна біографія, там буде інформація, наприклад, теж по рахункам, куди можна надсилати гроші на заставу, щоб Іван став кандидатом в президенти і потрапив в бюлетні. На цьому я хочу тепер цей закінчити. Сподіваюся, відповів на всі ваші запитання головні. Так. І до нових зустрічей. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.